що нас просить, я не буду зачитувати мотивацію, залучити до участі у справі народного депутата Вовка Віктора Івановича якості третьої особи, яка не заявляє самостійний вимог на предмет спору на стороні відповідача. Є присутній чи його представник? Є представник. Представник, так, будь ласка, оголосіть складу суду всім учасникам судового засідання основні моменти, чого, на які права і інтереси впливає дана справа народному депутату. Так, ваша честь, особа, яка звертається до суду з заявою про її залучення до участі у справі в якості третьої особи на стороні відповідача, без самостійних вимог на предмет спору, є народний депутат України Вовк Віктор Іванович. Своїми словами, я ж не казав читати. Ну добре, до нього звернулись мешканці будинку, який розташований по вулиці Метрологічній 14Б, біля якого... Яким чином прийняти у справі рішення між ТОВ "Конкорд К" всіма сторонами можуть вплинути на його права і інтерес як народного депутата? Він як народний депутат України, відповідно до закону про статус народного депутата України, захищає права та інтереси мешканців будинку, які розташовані біля території, де ведеться забудова. І у зв'язку з цим його зачіпають інтереси і права, так? Так, як захисника інтересів. Що скаже позивач з приводу поданої заяви? Ми протестуємо проти залучення депутата на тій підставі, що це спір між товариством з обмеженою відповідальністю "Конкорд" та Київської міської ради щодо, наскільки викладено в рішенні міської ради, щодо неналежного виконання умов договору оренди земельної ділянки. Тобто, яким чином зачіпаються інтереси громадян, в даному випадку і саме депутата, ми вважаємо, що вони не зачіпаються в даному випадку. Все? Так. Сідайте. Що скаже нам відповідач, представник відповідача? Повністю підтримує заявленого клопотання, просить його задовольнити. Так, зрозуміло. Всі висказали. Хтось ще щось хоче сказати? Ні. Якщо ні, суд, розглянувши заяву народного депутата, не знаходить підстав для її задоволення. Слідуюча заява. Василенко Володимира Андрійовича. Заява про залучення якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, де просить залучити до участі у справі громадянина України Василенка Володимира Андрійовича у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача. Є Василенко Володимир Андрійович? Шановний суд, з'явився представник Василенка Володимира Андрійовича, Батрин Станіслава Вітальовича. Так, будь ласка, оголосіть вашу позицію, чому заявляєте, як воно впливає на ваші права, чи права і інтереси Василенка, особи, яку ви представляєте. Ваша честь, не повторюючи змісту саме власне заяву про залучення третьої особи про участь у даній справі в якості третьої особи на стороні відповідача, слід зазначити наступне. Шановний суд, Василенко Володимир Андрійович мешкає у будинку, який знаходиться навпроти даного будівництва. Справа в тім, шановний суд, що Василенко Володимир Андрійович уже кілька років займається тим питанням, з'ясовує як громадянин України в рамках повноважень, які в нього є, наскільки є законним дане будівництво. Не повторюючи знову по змісту даної заяви, встановлено, що абсолютно на сьогоднішній момент не витримані вимоги законодавства про містобудівну діяльність. Сьогодні постає наступне питання, а саме, ваша честь. Не витримано норми статті 5 закону України про основи містобудування, яке передбачає, що при здійсненні містобудівної діяльності повинні бути враховані та забезпечені державні та громадські інтереси при плануванні та забудові територій, врахування законних інтересів та вимог власників або користувачів земельних ділянок та будівель, що оточують місце будівництва, участь громадян, об'єднань громадян в обговоренні містобудівної документації, проєктів окремих об'єктів і внесенні відповідних пропозицій до державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій, захист прав громадян та громадських організацій згідно з законодавством. Сьогодні встановлено вже із відповідей, які долучені до даної заяви, шановний суд, що проєктна документація відповідно до містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок за вказаними адресами на розгляд до Департаменту культури не подавалися, що проєктну документацію, у складі якої повинна бути в наявності історико-містобудівне обґрунтування для реєстрації у містобудівному кадастрі замовник не надавав, з боку Міністерства культури надано інформацію про те, що погоджень істориком містобудівних обґрунтувань проєктної документації об'єктів будівництва за вказаною адресою Міністерством не надавалося. Встановлено, що дозволів на проведення робіт, а також погодження документації із землеустрою стосовно відведення земельних ділянок за наведеними адресами не надавалося. Сьогодні вже встановлено, що під час виїзду на місце посадової особи департаменту Київської міської ради, що за вказаною адресою розпочати влаштування паркану. Проєктна документація для реєстрації в містобудівному кадастрі замовником знову-таки не надавалася. Ваша честь, що ж відбувається? Чому тут важливо залучити третю особу? Можна питаннячку по ходу? Ви перелікували ті всі недоліки. Це все встановив Василенко. За рахунок запитів, за рахунок звернень до народних депутатів, в тому числі, є офіційні відповіді на запити звернення народних депутатів України, депутатів Київської міської ради. Вони надані до суду. Ваша честь, є певна дійсно відмінність між тим клопотанням, яке заявлялося перед нами щодо участі народного депутата. Справа ж в тому, що людина живе в сусідньому будинку. Якщо не дотримані ці всі базові норми щодо будівництва, яке зразу знаходиться біля цього ж будинку, то елементарно, і в цьому прикладі вже є, кілька років тому починалося будівництво іншою фірмою на тому ж самому місці. Було зупинено будівництво, тому що почався рушитися будинок цей самий. Людина проживає там, і сьогодні під загрозою є її особисті інтереси і безпека. Я вже не кажу про те, що конституційні права щодо свободи пересування там порушені цієї людини. Тому це клопотання якісно відрізняється від попереднього. І більше того, ваша честь, ми ж посилаємося на існуючі два рішення Господарського суду, який вказав, кілька років тому вже вказав, що якщо звертаються мешканці сусіднього будинку із таким клопотанням, то Господарський суд міста Києва вже залучав їх як треті особи. Ми дуже поважаємо суд, ваша честь. Ми просимо задовольнити клопотання дане, тому що йдемо про базові конституційні права людини. Вже не народного депутата, який ми вважаємо, що це клопотання є вкладове. Ще дайте на таку відповідь на таке питання. От я цитую рішення про розірвання договору оренди, який оскаржує позивач. В цьому рішенні зазначено, Київська міська рада зазначає, що керуючись законом про місцеве самоврядування, земельним кодексом, про оренду землі та тим, що товариством з обмеженою відповідальністю «Конкорд» не виконано умов пункту 8.4 договору, а саме не завершено забудову земельної ділянки строки встановленої проектною документацією на будівництво. Так, як виходить, ставиться в вину, що вони не забудували ці земельні ділянки. Дозвольте відповісти. Да, будь ласка. Оцут я хотів почути в ракурсі оскаржуваного рішення. Шановний суд, ставиться в вину, що не завершили. Тобто паркани встановили, почали, вже там є проблема. Вони просто не завершили у відведений термін відповідно до договору. Тобто, забудову земельні ділянки. Не завершили. Да. Але почали процес порушення прав людей, які там живуть. Тобто вже, ваша честь, на доповнення. Вже подано до Генеральної прокуратури і до прокуратури відповідного району заяву про внесення відомостей до ЄРДР про кримінальне правопорушення. Бо після того, як розірвали договір про оренду, і сьогодні здійснюють, і міліцію викликають, і тому подібне, вже постає іншого роду питання не у рамках господарської процедури, а кримінально-правового характеру. Тому у цитованому вашому відповіді цитовані, ваша честь, там ідемо... Це я з рішення, це не моя відповідь. З рішення, так. Там мотивація, що не завершили будівництво, але факт того, що почали порушувати, на наш погляд, права є. Понятненько. Хорошо, дякую, якщо у вас все... Так, що скажуть нам позивач? Договір оренди земельної ділянки був укладений між товариством з обмеженою відповідальністю «Конкорд» та Київською міською радою ще у 2007 році. І наскільки нам відомо, жодних звернень від Василенка Володимира Андрійовича протягом тривалого часу щодо неналежності цього договору, порушення його прав чи іншого не було. Тому вважаємо, що і на сьогоднішній день він не має бути залучений в якості третьої особи, тому що будь-яким чином його права не порушуються. Дякую. Так, що скажуть нам відповідачі? Київська міська рада. Київська міська рада підтримує заявлене клопотання. Ми вважаємо, що у разі задоволення вказаного позову дійсно будуть підстави для початку будівельних робіт з боку позивача. І як людина, яка проживає біля цієї земельної ділянки, його права будуть порушені. Тим паче, на наш погляд, клопотання доволі обґрунтоване. Що зрозуміло. Так, слухаю. Дозвольте скористатися можливістю пояснення, тому що зараз представник позивача в даній справі повідомив, що начебто не надходило звернення і тому подібне. Ми у відповідній заяві вказали, наскільки людина, власне, яка там проживає, наскільки вона зусиль доклала, щоб дійсно встановити правду. Більше того, шановний суд, тільки в 2015 році є ж докладено до заяви відповідь про те, що встановлено було відповідними компетентними органами місцевого самоврядування те, що встановлюється паркан, всупереч існуючому рішенню про розірвання договору оренди. Тому посилання на те, що там за 7 років якимось чином не реагувала людина, вони абсолютно безпідставні. Зрозуміло. Розглянувши дане клопотання, суд його не задовольняє. Слідуюче клопотання про залучення на стороні відповідача третьої особи – це громадської організації «ЕКОС-Колиці». Є представники «ЕКОС-Колиці»? Так, Ваша честь. Будь ласка. Ваша мотивація заявленого клопотання. Представник громадської організації «ЕКОС-Колиці», власне, хотів би зазначити, що мешканці цього самого будинку, в якому проживає пан Володимир Василенко, звертались в тому числі до нашої громадської організації, яка є у самому порядку зареєстрована і, власне, займається питаннями екології. І одним з ключових питань, яке перед нами постає, це питання, власне, щодо забудови нинішньої національного природного парку Голосіївський, історико-культурного музею Пирогова та парку пам'ятки садово-паркового мистецтва Феофанія. Власне, яка ситуація склалась довкола цієї земельної ділянки і чому ми, власне, приділили дуже багато уваги, власне, саме цим ділянкам? Ситуація наступна, що громадська організація своїми ресурсами надавала дуже багато консультацій громаді з приводу того, яким чином потрібно діяти, власне, в частині боротьби проти цієї забудови, яку ми вважаємо незаконною. Громадська організація вже після прийняття цього рішення очолила фактично процес з приводу того, аби надати земельній ділянці, в тому числі цій, яка є предметом даного спору, статус парку відпочинку. І таке рішення є вже зараз зареєстровано в Київській міській раді, воно, власне, додано до клопотання про надання статусу парку відпочинку земельним ділянкам по Метрологічній 14Б та провулку Феофанівському 14Д. І, власне, громадська організація зараз перед Київською міською радою, перед громадою взяла на себе зобов'язання з приводу того, що ми, по-перше, проведемо дане рішення, ми його зможемо пролобіювати через Київську міську раду. По-друге, це те, що ми знайдемо кошти, ми знайдемо ресурси на те, аби, власне, парк відпочинку, який ми плануємо на вказаній території, був реалізований. Прийняття рішення по вказаній справі, воно так чи інакше буде впливати на ті зобов'язання, які ми на себе взяли щодо, власне, організації цього парку. Чому воно буде впливати? Тому що якщо «Конкорд К» знову отримає майнові права, які зараз у них відсутні на вказану земельну ділянку, вказана земельна ділянка не зможе увійти до того парку відпочинку, який ми плануємо, власне, зробити. І саме тому ті зобов'язання перед громадою, до слова, я хотів би також зазначити, що мешканці, власне, будинку по вулиці Метрологічній 14Б є зараз вже офіційно членами громадської організації, відповідно до статутних документів громадської організації. Вона зобов'язана враховувати інтереси та захищати права членів цієї організації. І хотів би зазначити, що прийняття рішення по вказаній справі, воно зумовить те, що громадська організація не зможе виконати належним чином свої зобов'язання. А у розумінні Господарського процесуального кодексу треті особи, які не заявляють самостійних вимог, це, власне, ті особи, у яких виникають певні права, обов'язки та є інтереси щодо предмету господарського спору. Власне, саме тому з таких мотивів ми просимо вас задовольнити клопотання, надати можливість нам від громадської організації захищати інтереси членів нашої громадської організації і репрезентувати таким чином громаду будинку, який протестує, мешканці якого в тому числі тут зібралися, в даному судовому засіданні. З свого боку, ми також дуже поважаємо, власне, суд, ми не будемо, мовно кажучи, забирати багато часу у суду, ми не будемо, з свого боку, робити які-небудь перепони, але ми хочемо, аби представництво інтересів громади, в даному випадку, яка виступає за створення парку відпочинку на земельній ділянці, було збережено. Тому просимо задовольнити вас клопотання. Дякую. Дякую. Що скажуть представники позивача? Заперечую просто. З яких мотивів? Вважаємо таким чином, що договір існував з 2007 року. І жодним чином будь-якої діяльності з боку громадських організацій проти цієї забудови, якихось там зборів, мітингів, подання заяв, цього не відбувалося. Чому це відбувається зараз, мені невідомо, але вважаємо, що жодним чином права громадської організації в даному випадку теж не зачіпаються. Що скаже відповідний представник? Київська міська рада повністю підтримує заявлене клопотання. Ваша честь, право на репліку з вашого дозволу. Ситуація наступна, що, власне, шановний позивач, товариство з обмеженою відповідальністю «Конкорд К», воно уникає, власне, одного моменту. А саме те, що паркан на вказаній забудові був встановлений в кінці 14-го, початку 15-го року. Як ви можете побачити, рішення прийняте у нас 28 липня 2015 року. За півроку ми змогли пройти всі належні регламентні процедури для того, аби в адміністративному порядку через Київську міську раду взяти і розірвати цей договір оренди. Тобто ми почали нашу діяльність, очевидно, після того, як мешканці змогли наочно побачити, що в нас під вікнами буде висотка будуватися, що в нас під вікнами буде проблема, що в нас величезна кількість зелених насаджень буде знищена. І, власне, саме тому ми почали свою діяльність у 2015 році і адекватно її завершили прийняттям рішення Київської міської ради. І вже у вересні, як ви можете побачити, був зареєстрований депутатами Гелевеєм та Мірошниченко проєкт рішення щодо надання статусу парку відпочинку. Це, власне, депутати, з якими ми співпрацюємо, і за нашими поданнями був зареєстрований. Тому апеляції з приводу того, що громадська організація не брала в цьому участь, вони є безпідставними, оскільки як тільки ми про це дізналися, ми змогли, використовуючи весь той наш досвід, який нам був зібраний, оскільки ми не тільки цим займаємося, як я зазначив, ми займаємося всім національним природним парком, парком Феофанії, музеєм Пирогова тощо. Зараз, зокрема, ми також ініціюємо позов щодо визнання незаконним детального плану території масиву Феофанії-Пирогова. Тобто ми активно займаємося всіма цими питаннями, які виникають в межах цього ареалу. То апеляції з приводу того, що ми не беремо цьому участь, вони є безпідставні. Тільки дізналися, тільки зразу почали працювати, очевидно, і досягли певного успіху, як ви бачите. Дякую. Якщо всі висловилися, суд, розглянувши дане клопотання, також його не задовольняє. Так, заяви, клопотання тепер у позивачах. Ваша честь, є клопотання додати документи на підтвердження, що відсутні аналогічні спори та довідку про відсутність заборгованості. Це не могли через канцелярію подати. Так, відповідач, заяви, клопотання. Наша честь, з Київською міською радою було подано клопотання про залучення копії актів обстеження земельної ділянки, які підтверджують той факт, що позивачем доведеться... Коли сьогодні подали? Ні, ваша честь, п'ятницю. Так, ну не знаю, мені поки що, по-моєму, не доносила канцелярія ще, що не встигла донести всі документи. Ну, вони будуть залучені до матеріалу справи, можете не переживати. Інші заяви, клопотання є? На даний час немає. Добренько. Значить, права, обов'язки представники сторін знають, висновки йдіть зачитувати. Відомі зрозуміло. Відомі зрозуміло. Порядок ведення засідання простий. Виступає позивач своєю мотивацією, своїх заявлених в позові мотивів, потім відповідач, а потім запитання один до одного, якщо буде. Будь ласка, представник позивача. Тільки не перечитуючи позовну заяву. Так, я думаю, повинні вже вивчити на пам'ять. На деяких аспектах. Так, 13 липня 2007 року було укладено договор оренди земельної ділянки між товариством з обмеженою відповідальністю «Конкорд К» та Київською міською радою. Цільове призначення земельної ділянки, яка надавалася в оренду на 15 років згідно цього договору, для будівництва, обслуговування та експлуатації житлового комплексу з підземним паркінгом та нежитловими приміщеннями та інше. Позивач виконував певні дії щодо будівництва, надавав документи, розробляв проєктну документацію і так далі. Але 28 липня 2016 року Київська міська рада прийняла рішення, яким в односторонньому порядку розірвала зазначений договір оренди земельної ділянки. Підставою для розірвання цього договору встановила пункт 8.4 незавершення будівництва. Але позивач заперечує проти таких дій Київської міської ради, вважає їх незаконними. З того приводу, що підставою розірвання договору оренди є саме використання орендарем землі не за цільовим призначенням, тобто з іншою метою, ніж та, що встановлена договором. Але, як ми бачимо із документів, які були надані, є в матеріалах справи, що дії з будівництва особою позивачем виконувались. Така позиція підтримана і Верховним судом України, і Вищим спеціалізованим судом, і так далі. Також хочеться звернути увагу на те, що Київською міською радою не надано доказів того, що проводилось якесь обстеження цієї земельної ділянки, чи будь-які інші акти, а саме акти, складені Державною архітектурно-будівельною інспекцією. Це є обов'язковою вимогою для прийняття рішення про розірвання та цього виду договорів. Більш того, Київська міська рада не зазначила, в чому полягає, в своєму рішенні не зазначила, в чому полягає шкода, яка їй завдана в зв'язку з невиконанням умов договору. І взагалі, якщо державний орган вважає, що його права порушені, то він повинен достеменно довести своє право на одностороннє розірвання договору, а цього зроблено не було. Позивач виконує свої обов'язки за договором, своєчасно сплачує податки, своєчасно сплачує орендну плату і сплачував, тому вважаємо це рішення незаконним. Воно підлягає, на нашу думку, підлягає скасуванню. Дякую. Все правильно, все законно у вас виходить, а тільки вони приймають рішення і кажуть, ви не виконали пункт договору такий-то, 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 не виконали то-то, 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 а тому вимушені розірвати договір оренди. Що на це скажете? Вважаємо, що безпідставне посилання Київської міської ради, вони посилаються лише на пункт 8.4 договору. Більше ні на які пункти щодо порушення вони не посилаються, як на підставу розірвання договору. Там є інші пункти, але значить, підставою... Значить, були підстави, так вважали? Значить, якісь були для цього мотиви? Значить, щось ви не виконали? Так, на сьогоднішній день будівництво не є завершено у повному обсязі, але цьому є певні причини. Як ми знаємо, була і світова криза, тільки було укладено угоду, то з'явилися кризові явища, які вплинули і на український будівельний ринок, тому товариство з обмеженою відповідальністю «Конкорд К» усіма силами намагалося виконувати свої обов'язки. На сьогоднішній день затверджена розроблена проєктна документація щодо будівництва, обслуговування, експлуатації житлового комплексу. Більш того, подано до Департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції декларацію про початок виконання будівельних робіт. І звертаю увагу суду, що ці всі дії були виконані з боку позивача, і лише тільки після цього відповідач став вважати за можливе розірвати договір оренди земельної ділянки. Земельна ділянка використовується за цільовим призначенням, а згідно судової практики та чинного законодавства підставою для одностороннього розірвання договору орендної землянки є саме невикористання землі за її цільовим призначенням. Що скажете на те, що громадськість заперечує проти будівництва цього будинку, що напроти, я так поняв, там існуючого будинку, скільки там поверхів? 9. 9-поверхово, а скільки мають будувати? 9. Тож 9? Приблизно, це максимальна поверховість, яку можуть будувати. По існуючій поверховості. Ні, я тут прозвучала, що висотка буде побудована, типу аж буде заважати вже існуючому побудованому будинку. Чого ж пан Василенко і всі остальні мешканці піднімаються питання проти забудови. В результаті будівництва, ви хочете сказати. Ми ж не знаємо, що вони будуть будувати. У нас не було громадських слухань. Ще одне питання таке. Так, громадські слухання, мабуть, повинні були в 2007 році, а не в 2016. Тому що посилання громадськості зводиться до того, що поставили паркан, тому ми захвилювалися. Але що... Щодо інформації, щодо... Вони не можуть знати, що там за рішення прийнято Київською міською. Вибачте, але представник громадської організації... По факту, що в них під носом робиться. Ну, представник громадської організації сказав, що він займається, як професіонально займається, відслідковуванням, що буде де забудовуватися, які є рішення, тому... Після того, як мешканці до них звернулися. Після того, як ми побачили цього ворожу, у нас виникло питання, хто і що, і на якій підставі. Тобто, якщо б огорожі не було, ви б не звернулися, так? Громадська організація зареєстрована в квітні 2014 року. Ми не знали про те, які там плани на цю земельну ділянку. Але якщо ЕКОС-Колиці говорить про те, що вона може деякі питання лобірувати в Київській міській раді, так ви могли б і узнати, що там робиться, що за забудова. Ну так, це ж не закрита інформація. Інформувати громадські, бо вони ж, я так поняв, до сих пор не знають, що має забудова. Ваша честь, ми будемо знати те, що там буде побудовано, коли буде затверджений сам проєкт будівництва. Проєкт будівництва не затверджений. Дозволів, декларацій на початок будівництва не зареєстровано. Рішення вже прийняті. Рішення прийнято, а з рішення можемо взяти один єдиний фактор. Це цільове призначення. Цільове призначення будівництва... А висотність затверджується в межах, виданих містобудівними умовами. А фактично, це передпроєктна документація. Містобудівні умови, це вважається передпроєктна документація. А на підставі передпроєктної документації, містобудівних умов, технічних умов, які видають ці органи, Київенерго, водоканал, ДАІ тощо, тоді затверджується проєкт. Проєкт не був наразі погоджений ні Міністерством культури, ні Мінрегіонбудом. Проєкт не був погоджений ніким, ніхто не бачив цього проєкту. Питання, що буде будуватися, воно досі є відкрите. Скажіть нам, що буде? Власне, позивач в тому то й діло, що він за 9 років не зміг не те, щоб проєкт зробити, він не зміг банально... Так, ж Київська міська підтримує повністю, так що вона не може конформувати, чи ви хочете сказати, що вони не знають, що там має забудовуватися. Дали рішення на забудову, а на яку забудову? А якщо вони нам построять там 100 поверхів, то що тоді? Дивіться, ситуація... Ваша честь, що пояснив, як це відбувається. Надається дозвіл, розробляється проєкт відведення земельної ділянки. При цьому вже саме поверховість і все остальне... Це ви хочете сказати, що ви виділили земельну ділянку під забудову, але ви не знаєте під яку поверховість? Ваша честь, це вже в подальшому дії містобудівної... Я питаю, коли Рада видає рішення про надання земельної ділянки під забудову, вона не знає, скільки буде будинків будуватися? Ну, цільове призначення відомо. Але поверховість цього не прописується в рішенні міської ради про надання земельної ділянки. І в проєкті землеустрою щодо відведення земельної ділянки... Дуже гарно. Бачите, ми даємо на забудову, а що там будуть будувати, то вже в процесі буде видно, так? Ну, є відповідна процедура і відповідні погодження державних органів. Більше того, контрольні функції щодо, власне, контролю за висотністю будівництва тощо покладені не на Київраду і структурні органи, а на Держархбудінспекцію, яка напряму підпорядковується Мінрегіонбуду. Тобто цих функцій навіть на місцях немає. Київрада в цьому обмежена, і тому і мешканці висловлюють своє обурювання з приводу того, що... Перепрошую, що, власне, будується у нас під вікнами? От є навіть матеріали фотофіксації, де видно, власне, от з вікон, з балкону, от матеріали фотофіксації цієї земельної ділянки, це можна показати. Позивач, розказуйте, успокайте народ. Ну, в мене лише тільки більше питань виникло з приводу цього, з приводу тих реплік, які були сказані, тому можна я питання задам? А скажіть, будь ласка... Потім питання. Зараз ви висловлюєте повністю свою мотивацію, заявлену... Ну, ми вважаємо, що, наприклад, рішення того ж міськрегіонбуду, якщо воно буде прийнято неналежним чином, чи ще щось, щодо спорів щодо неналежної кількості поверхів будівлі, це має бути вже предметом окремого спору. Тому що зараз ми обговорюємо лише те, що Київська міська рада порушення умов договору розірвала в односторонньому порядку договір оренди земельної ділянки. Є ж певні вимоги. Ви хочете сказати, що... Якщо не буде задовольняти або будуть вважати громадяни... Люди трошки вперед. Хочете знати, скільки буде поверхів. Ну, якщо це міська рада не може сказати. Поки що йде забудова, так? Ну, також так. Міська рада навіть цього сказати не може. І нічого ще немає. Вона не може. Хорошо, все у вас? Так, Ваша честь. Сідайте. Так, представник відповідача, будь ласка, ваша мотивація обґрунтування ваших заперечень. Київська міська рада повністю заперечує проти заявленого позову та підтверджує наступне. У 2007 році між Київською міською радою та позивачем було укладено відповідний договір оренди земельної ділянки. Підписуючи вказаний договір оренди земельної ділянки, позивач брав на себе відповідні обов'язки. Пунктом 8.4 відповідного договору оренди земельної ділянки чітко передбачено, що позивач взяв на себе обов'язок завершити забудову земельної ділянки в строки встановлення проєктної документації на будівництво затвердженого встановленого порядку, але не пізніше, ніж через 3 роки з моменту державної реєстрації. Ваша честь, звертаю увагу на те, що протягом 9 років, взагалі, наскільки стало відомо, проєктна документація навіть не затверджена, те, що не розпочаті будівельні роботи. Ваша честь, пунктом 11.4. А що це означає? От не розпочати. Ну не розпочали, то слава Богу, поки нічого не побудували. А якщо б вони побудували, оцей строк, що зазначений в пункті 8.4, що тоді зараз? Ну, тоді громадськість використала своє право щодо подання позову до Київської міської ради щодо скасування рішення. Я думаю, що це розпочалося набагато раніше. І зразу виникає питання, а чого до сих пор рішення не оскаржили інші, крім позивача, прийняте про надання в оренду земельні ділянки? Хтось оскаржував чи ні? Ваша честь, можливо, просто громадськість не знала про прийняття вказаного рішення, оскільки будівельні роботи не розпочаті на вказаній земельній ділянці. Якби будівельні роботи розпочиналися, так, громадськість би вже дізналася про прийняття рішення Київської міської ради про передачу земельної ділянки і використала в інший спосіб передбачений законодавством права. Так, понятно. Вони не виконали пункт 8.4, що ще не виконали? Ваша честь, пунктом 11.4 чітко передбачено, що Київська міська рада має право в односторонньому порядку розірвати договір оренди земельної ділянки, якщо орендар використовує земельну ділянку способами, які суперечать екологічним, не за цільовим призначенням, не сплачує орендну плату, порушення строків завершення забудови земельної ділянки, встановлених пунктом 8.4. Тобто, в даному випадку позивач, що посилається лише на постанову Верховного суду щодо нецільового використання земельної ділянки. Ми говоримо на те, що позивач взяв на себе відповідний обов'язок і його не виконав протягом 9 років. Хоча вказане невиконання обов'язку дало право Київської міської ради щодо прийняття оскаржуваного рішення. Хорошо, в цьому договорі про оренду землі там должно бути передбачено, що позивач ще должен був щось зробити для місцевих мешканців, як завжди. Як то покласти дорогу, обладнати дитячий майданчик, закрутити лампочки, поремонтувати під'їзди, щось. Передбачено чи не передбачено? Ваша честь, передбачено лише після завершення забудови передати головному управлінню житлового забезпечення відповідну площу. Але цього нічого не було передбачено, ні? Ні. От, тепер в мене виникає таке маленьке питаннячко. Обставини укладення договору оренди землі, чому Конкорд, не якась інша організація, де вони взялися, на підставі чого їм було виділено? Отут трошечки нам розкажіть, проясніть, світло пролийте на всі обставини. Вони десь взялися, чому така їм мілость, нікому, а їм дали земельну ділянку, та ще й на місці, де парк хочуть організувати. Чи ви не знали, що там хочуть парк, що то така зелена зона, що такі лісові насадження. Усі ті ж мотивації, що заявляли нам треті особи. Що, Київська міська рада про це не знала? Ваша честь, позивач звернувся до Київської міської ради з клопотанням щодо надання у користування цієї земельної ділянки. На підставі даного клопотання було розроблено проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки та відповідно 15.03.2007 було прийнято рішення про передачу товариства. Отак собі прийшли, подали клопотання і отримали собі земельну ділянку в оренду. Це врахуйте, будь ласка, хто там може. Кому треба, пожалуйста, бачите, тут я бачу, проблем немає ніяких. Що ж мешканці смієтеся? Подавайте заяву, заберіть земельну ділянку собі в оренду під забудову. Ніхто там будувати не буде, крім вас самих, і зробите собі парк. От порушите цільове призначення, ми вам узаконимо. Саме так і буде зроблено зразу після того, як буде майнова прив'язка Конкорд К. На даний час, наскільки розроблений проєкт рішення Київської міської ради щодо надання статусу спадкоємців земельної ділянки, тому фактично права мешканців будуть дотримані. Розроблено проєкт вже що? Проєкт рішення. Коли розроблено? Я вам кажу, реєстрація була в вересні місяці. На даний час вони проходять погодження. Ну, вже пройшло погодження постійної комісії питань екологічної політики і бюджетної комісії. Хорошо. Так, ще щось відповідне. Що ще додати можете до своїх заперечень? Хочемо зазначити те, що відповідно укладаючи договір, позивач знав і брав на себе ці зобов'язання. Відповідно до законодавства зобов'язання мають виконуватися належним чином. У разі невиконання вказаних зобов'язань відповідно настають правові наслідки. Хочу зазначити те, що ваша честь, позивач неодноразово посилався на акт, що передумови прийняття рішення має бути актом стеження. 11 числа Київською міською радою через канцелярію суду було надано копія актів обстеження земельних ділянок 15-го року та 30.06.16 складено департаментом земельних ресурсів. Щодо посилання позивача, що це має бути здійснено сільською інспекцією, я хочу зазначити, що позивач входить в суд в оману, оскільки Відповідності до статті 189 Земельного кодексу саме Київській міській раді надано на території міста Києва право щодо самоврядного контролю за використанням та охороною земель міста Києві. На підставі вказаної статті Київською міською радою у 2003 році було прийнято рішення про порядок здійснення самоврядного контролю за використанням і охороною земель міста Києві, і вказані повноваження щодо перевірки земельних ділянок надані департаментом земельних ресурсів. От 11 числа через канцелярію суду Київською міською радою відповідно були надані акти обстеження земельних ділянок. Що в першому, що в другому виді департаментом зафіксований факт того, що на земельні ділянки будь-яке будівництво не ведеться, і чітко прописано, що вбачається порушення вимог пункту 8.4, оскільки договір оренди земельної ділянки було укладено 20.07.2007 і саме за 3 роки позивач брав на себе відповідні зобов'язання, які не виконано. Тобто вказані акти обстеження земельної ділянки чітко підтверджують факт неналежного виконання позивачем взятих на себе зобов'язань. Тому ми вважаємо, що будь-яких правових підстав для задоволення позову позивача на даний час відсутні. Ясно, дякую. Крім того, свої майнові права на цю земельну ділянку позивач зареєстрував тільки в, не пам'ятаю точно, чи в квітні, чи в березні 2016 року. Навіть не були зареєстровані в реєстрі майнових прав їхні майнові права, так? Так, тепер питання, позивач. У вас були питання до відповідача. Так, питання у мене були з приводу складання акту. Тепер у мене залишилася лише репліка, що у нас, окрім земельного кодексу, є ще закон про державний контроль за використанням та охороною землі. І норми цього закону є спеціальними по відношенню до земельного кодексу. А цим законом передбачено, що акт обстеження земельної ділянки повинен складатись Державною архітектурно-будівельною інспекцією. І ця позиція підтримується також постановою Пленуму Верховного суду від 17 травня 2011 року номер 6. І як ми знаємо, згідно положень чинного законодавства, позиції викладені суди повинні приводити свою судову практику у відповідність до положень, які викладені Верховним судом України. В першу чергу до законодавства, до закону. Так, ну, так, сідайте, будь ласка. Відповідач, питання до позивача, будь ласка. Є ваша честь, але можливо я відповім на те, що... Потім репліку. Добре. Ваша честь, хочемо запитати позивача, чи ведуться будівельні роботи на даний час на вказаній земельній ділянці? Так, ваша честь, на сьогоднішній день будівельні роботи наступним чином проводяться. Затверджується проєктна документація, яка вже була розроблена. Також комплекс дій будівництва – це ж не фокус, тому це певний час вимагає для позивача. Тому на сьогоднішній день стадія розробки проєктної документації завершена і почалася стадія її затвердження. А чи встановлено паркан на спірній земельній ділянці? Ваша честь, на це питання я як представник в суді і юрист за фахом не маю змоги сказати. На даний час я на земельній ділянці не була, особисто я не встановлювала, тому я на даний час не можу сказати. Але ось громадська організація каже, що встановлювався, але хтось його валив, викликались там поліцію чи ще щось, тому... Можливо, громадяни більш знають. Будь ласка, ще питання. Позивачено послався, що ними виконуються певні дії щодо затвердження і тому подібне. Підскажіть, будь ласка, в якому році розпочали взагалі будь-які дії щодо підготовки будівництва? Оскільки все ж таки договором чітко передбачено 3 роки, вже стадія вже мала бути забудована. Ваша честь, наразі я не можу сказати, в якому саме році, але я думаю, зараз... коли було укладено договір про розробку проєктно-будівельної документації. Зараз я вам скажу дату. 22 вересня 2014 року між позивачем та ПП «Артпростір» було укладено договір на виготовлення проєкту для будівництва та експлуатації житлового комплексу з підземним паркінгом за відповідним адресом. Скажіть, будь ласка, містобудівні умови були затверджені щодо цієї земельної ділянки. Просто до затвердження містобудівних умов неможливо здійснювати подальшу розробку. Коли саме були затверджені містобудівні умови щодо цієї земельної ділянки? Так. Містобудівні умови. І, Ваша честь, на дане питання я наразі не можу відповісти про містобудівні умови. Ще питання, будь ласка. Ні, на даний час більше питання мала ще. Репліка у вас була. Так, Ваша честь, я хочу зазначити, що все ж таки на місцевому рівні у відповідності до статті 185 Земельного кодексу та статті 20 Закону України про охорону земель самоврядний контроль за використанням та охороною земель здійснюється сільськими, селищними, міськими, районними та обласними радами. Тобто вказаний акт обстеження земельної ділянки, складений департаментом земельних ресурсів, в даному випадку є відповідним належним доказом невиконання позивачем взятих на себе зобов'язань. Якщо все, тоді дякую. Питання в мене до позивача. Ну от виходить, що ми маємо оскаржуване рішення, яке нам говорить про те, що Київська міська рада скасовує своє попереднє рішення. І на фоні цього скасованого рішення у вас йде розробка проєкту, затвердження, узгодження. І як процес триває? Затверджують, узгоджують, погоджуються. Ну, на сьогоднішній день подаються документи. Це не відхиляються ж? Ну, наразі триває жодних відмов у погодженні документації, тобто у прийнятті цієї документації, немає на сьогоднішній день. Це я хотів почути, є чи немає? Ні, немає, навіть відмов у прийнятті документації немає. Київрада про рішення про розірвання договору оренди, і тут же ж органи Київради, Держадміністрації погоджують ті чи інші проекти. Ну, звісно, ну, як у нас? Ясненько, да, будь ласка. Ваша честь, що не позивач зазначив, що приймають там погодження, будь-яких доказів при цьому не надано, тому просто ми не брати до уваги репліку, що ми позивачили. Хорошо, почули вас. Так, тут представника позивача все. Так, Ваша честь. Що мали сказати? Представника відповідача все. Так, Ваша честь, єдине, можемо надати фіксацію цієї земельної ділянки, на жаль, не встигли зробити таку питання. Я таки можу подивитися, вона ж не оформлена так, як треба, не прошита, не складена, як додатки, все остальне, ну куди я його зараз пришив? Давайте хоч подивлюсь, що там, про що мовити. Оце цей треугольник хочу, так, забудувати. А це будинок, де мешканці заперечують. Саме так. А далі туди напроти будинку пішло вже лісонасадження, так? Парк. Парк. І там обрив, і там плавуть. Ну, все да. Дитяча площадка була, басейн. Бог заміж. Якщо у представників сторін все, тоді, будь ласка, суд йде до нарадчої кімнати. Будемо писати вступну та резолютивну частину рішення. Учитывая, що нарадчих кімнат немає, прийдеться вам звільнити приміщення для написання частини рішення у справі номер 910/17556/16 порушений за позовом Товариства з обмеженою відповідальністю «Конкорд К» до Київської міської ради про визнання незаконним та скасування рішення за участю повноважних представників позивача та відповідача, керуючись статтями 49, 82, 83, 84, 85 Господарського процесуального кодексу України, Господарський суд міста Києва вирішив позов задовольнити, визнати незаконним та скасувати рішення Київської міської ради від 28.07.16 номер 879/879 про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного між Київрадою та ТОВ "Конкорд К" на підставі рішення Київради від 15.03.2007 року номер 304/965. Судові витрати покласти на відповідача. Рішення набирає законної сили після закінчення 10-денного строку з дня його підписання, оформлено відповідно до вимог статті 84 Господарського процесуального кодексу. Суддя Мельник. Все, дякую за увагу. Засідання закінчено.